Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Останні дні тільки лінивий не коментував ситуацію з лінією оборони навколо Харкова, включаючи всі пральні машини, але хлопці ЗСУ кажуть, як є. Включили всі пральні машини, але хлопці ЗСУ кажуть, як є. І у всіх подив, як це так стало, що 8 мільярдів витрачено, а щось не те. За 8 мільярдів за 2 роки можна було мура викопати на кордоні з Харківською областю, а дне окопа по коліно викопати, і то не скрізь. А що ви хочете? 2 роки наче все всіх влаштовувало, чи хтось не розумів, що в Харкові відбувається. Сині Губов, який разом із Тереховим в перший день війни замість оборони регіону чекали росіян в Харків Плаза, вимкнувши телефон та відверто саботуючи умовний Київ, пише Роман Дудін, а продовжує Томенко. Всі вже забули, що Верховний Бубочка попереджав, що Харків може бути окупований, а ще згідно з оманськими домовленостями Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, пише Томенко. Я дуже хочу помилятися. Я не знаю, чи писав цього відкритого листа підполковник, колишній начальник управління СБУ в Харківській області Роман Дудін, але викладені факти і все, що відбувається сьогодні в Україні, говорить про те, що катастрофа наближається. Відкритий лист головнокомандувача ЗСУ генералу Валерію Залужному. Валерію Федоровичу, пишу тобі вперше після мого затримання, але остання наша зустріч та мій аналіз ситуації справдились на 100%. Оточення гуфі, а активно виводить кошти за кордон. Втрата довіри партнерів внаслідок роботи Криворізької школи дипломатії та корупційні скандали змушують їх шукати нові схеми свого виживання. Саме з цих причин оточення гуфів вкрай необхідно направити, створити потужну контрольовану хвилю негативу суспільства та відтермінувати свій фінал, адже виграний час додаткові мільярди. Думаю, ти чудово розумієш, проти кого ця хвиля активно накручується і кого вирішили зробити винним у всіх провалах останніх 2 років. Тому для тебе є декілька варіантів розвитку подальших подій. Аргументи нижче. Перший варіант – це сакральна жертва, такий собі небесний генерал, який завжди астрально поруч з кожним воїном, біля могили якого курсанти приймають присягу, а школярі носять квіти. Але тут є суттєві мінуси. В такому варіанті на цього генерала не покладеш жодної провини і незрозуміла реакція суспільства, військових на такий розвиток подій. З плюсів, на сьогодні немає жодної особи в державі, яка може зайняти цю нішу і створити конкуренцію гуфі та його оточення. Провини можна покласти на своїх людей. Провини можна покласти на твоїх людей, ти їх вже не захистиш. Люди не знають їх, тому вони підтримують. Другий варіант вже запущено, що, до речі, не заважає в будь-який момент повернутись до першого. Техніка для прослуховування в твоєму кабінеті могла з'явитись виключно за ініціативи Малюка. Саме департамент військової контррозвідки має доступ до всіх твоїх приміщень. Саме для цього в твоєму оточенні присутні так звані ОДР-офіцери діючого резерву СБУ. До мого затримання подібними питаннями займалися Білик, Ревега. Наступним після збору інформації буде твоє затримання. Тут швидше за все це задіють ДБР Сухачов. Їм взагалі без різниці, які замовлення виконувати, далі тебе закриють, але вже у Малюка, бо обов'язково додають пару статей по лінії держбезпеки і замурують на 3-4 місці, щоб навіть повітря в камеру не доходило. В цей же час на марафоні активно крутитимуть прес-релізи ДБР СБУ та розмови з кабінетів. Склеювати вони можуть добре. Не виключено, що навіть з Фіделем Кастро або Піночетом включать Скобайчук на 1+1, здійснить сенсаційні розслідування. Головне – розколоти суспільство в дусі не все так однозначно, паралельно забиваючи ефір любим сміттям, щоб відірвати увагу суспільства від тебе. Одразу Малюк запустить ці підконтрольні боти та телеграм-канали, де за вказівкою або за гроші будуть виливати на тебе та твою родину тонни анонімного бруду із серії «Мільярди на рахунках», яхти на Маврикі, посади за гроші, відкати тощо. Цим направленням у Малюка буде займатися Андрущенко та Селенков. Хвора уява цих персонажів дозволить та навіть тобі дізнатись про себе та своїх близьких багато цікавого нового. Ну і, звісно, додаємо змонтований, але правдивий звук та відео. Прокуратура, звісно, прийме все, що їм принесуть Малюк. Сухачов підтримують та розповідатимуть про беззаперечні докази твоєї злочинної діяльності. Суд або Печерський, або Шевченківський, тобто або ручний Козлов, або такий же Мартинов. Ось тут на чесність та справедливість навіть не розраховую, у тебе не приймуть жодного доказу твоєї невинуватості, працює виключно телефонне право. Засідання, звичайно, одразу закриють біля судів, та під залом буде більше співробітників СБУ, ДБР та прокуратури, ніж особового складу в будь-якій бригаді ЗСУ. Окремо проведуть декілька військових експертиз. Ровін та його Кнісена пишуть, Любе Голубе, на існуючі закони, декриміналізовані статті, все це є у мене, для тебе також придумають, читай уважно, на апеляційний суд не розраховую. У його голови Головачова тільки вартість офіційного майна більше, ніж бюджет ЗСУ, на тому й тримають. Тим паче Головачов працює у зв'язці з Мартиновим, Козловим, голови Шевченківського, Печерського судів. Твоє оточення поділять на 2 частини. Першу направлять у зведений батальйон та відправлять, наприклад, звільнити Донець. Другу розкидають по Україні з перспективи приходу в першу групу. Звільнити в нас є ще дуже багато чого. ЗМІ закордонних просто не пустять, адже засідання закрите, місцеві навіть ходити не будуть після розслідувань Скобайчук 1+1. Самих нарваних відрегулює Малюк. Партнери не втручатимуться, якщо закрили, значить, за що вони не розуміють, як в Україні можливо і мертвого посадити. В них не так. Спитають у Гуфі, той розкаже про демократію та чесний суд, який розбереться. Опозиція, ну, по-перше, її фактично вже не існує, а по-друге, наприклад, той же Порошенко не вмажеться, бо у нього є Кривонос, Муженко та Червінський, а ти з зеленої команди максимум викаже занепокоєння та погня інформаційна. Можливо, хтось ще також попіариться інформаційно. Медіа-експерти тут дві групи
перший на кшталт ступака, який, до речі, не служив у війську жодного дня, в СБУ звільнили за хабар і посадили виключно через авторитет. Медіаексперти тут дві групи. Перша на кшталт ступака, який, до речі, не служив у війську жодного дня, а з СБУ його звільнили за хабар і не посадили виключно через авторитет покійного батька, будуть розганяти тези Скобайчук, Малюка. Другі переважно ті, хто за кордоном будуть топити за тебе, але тобі це не допоможе. Команда, що складається з ворожих агентів впливу, дітей місцевих еліт, так званої золотої молоді відвертих міських безуглих, неспроможна ні до чого, окрім як до знищення країни, нації, людей. Часу мало, орки будуть намагатись захопити Куп'янськ, підперти Харків, а ти пам'ятаєш, що останні рубежі оборони копав та бетонував там я, шалене накопичення орків на цьому напрямку прямо свідчить про ймовірну майбутню катастрофу. Якщо це станеться, розпочнеться активна фаза другого варіанту. Нас, офіцерів, генералів, солдат, сержантів, які боронили Україну в різний час на Лук'янівці і ТТА Сколі вже до батальйону. І хоч ти змовчав про кожного з нас, але навіщо тут ще й головнокомандувач? Та може і нас на війну вже час повернути, а не дітей по вулицях відловлювати силами ТЦК. І Валерій Федорович, для Київського торту завжди необхідні яйця. Редакція каналу ННС відповідається за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.